Так, у грудні минулого року дорожники ремонтували в'їзд до Гусятина. Відео відзняв місцевий житель Юрій Доробило. Каже, асфальт робітники вкладали в болото. Своє відео я про дорогу в Гусятині по вулиці Лепкова я знімав 15 грудня. Тоді, коли побачив, як асфальт катають в болото. 12 лютого вже цього року на тому асфальті, що вони стелили в болото, появилися перші тріщини і ями, асфальт просів. Такий вигляд має ця дорога зараз. Місцеві жителі, яких ми зустріли, про стан дороги кажуть так. По правій стороні нормально, а по лівій ні. Ну, а ти що? Що сказати? Може, колись зроблять? Це затію почали, як зима почалася. Минулого року, напевне, осінню, то холодно було. Чи були такі випадки, що вони там в дощ, в болото клали? Так було. Сніг був, дощ був. У системі «Прозоро» є інформація про те, що замовник ремонту цієї дороги – «Тернопіль-Комунінвест». Вартість робіт – понад 12 мільйонів гривень. Ми відправили інформаційний запит цій установі та отримали відповідь. У документі йдеться про те, що минулого року підряднику ТОВ «БМБУД» за ремонт цієї ділянки сплатили понад 10 мільйонів гривень. Підрядник виконав майже усі роботи, окрім повного асфальтування та облаштування узбіч. У грудні ж минулого року, коли частину дороги вкривали асфальтом під час негоди, інженер з технічного нагляду «Тернопіль-Комунінвесту» не прийняв цю роботу і вона не оплачена. Зараз через військовий стан фінансування ремонту призупинене. Його відновлять, коли держава відкриє оплату послуг ремонту доріг місцевого значення та комунальної власності. Інженер БМБУДу Роман Волянюк також каже, що роботи зможуть продовжити, коли відновлять фінансування. Минулого року ми розпочали там підготовчі роботи, тобто було влаштовано близько 2 кілометрів бортового каменю, а також почали влаштування вирівнюючого шару асфальтобетону. Так як роботи вже проводились під кінець року, погода трошки внесла свої корективи, ну і ми були змушені зупинити роботу. Я думаю, що в 2022 році, ну ми чекаємо на фінансування, тобто якщо дофінансують, то ми будемо закінчувати, я думаю, що в межах договірного терміну, тобто в поточному році. Адвокат Віталій Вітів каже, якщо замовник вважає, що роботи виконані неякісно, він може скласти дефектний акт. Якщо в нас роботи виконані належним чином, то замовник повинен був би скласти дефектний акт. Встановити таким чином, що який відрізок дороги був зроблений не відповідно до будівельних норм, зафіксувати обсяг матеріалів, які було на це фактично витрачено, їхню вартість. І таким чином ця вартість цих робіт та матеріалів фактично повинні були б відшкодовуватися підрядником. Якщо це не виконано, в цьому випадку ми маємо можливість говорити про неналежне виконання посадових обов'язків саме замовником. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.